Лише за місяць в школі ріки Київщини висадили майже 25 тисяч дерев по всій області. Про такий результат стало відомо на лісничому івенті, що відбувся у Дзвінківському навчальному науково-виробничому центрі під Бояркою. Окрім підбиття підсумків в рамках екологічної акції «Зростаємо разом», вихованці шкільних лісництв поділилися власними здобутками. Більше розповість Ася Хазова. Марія закінчила школу лісництва і тепер навчається на ландшафтного дизайнера. Разом із молодшим поколінням вихованців взяла участь у лісівничому івенті «І буде зелена моя Україна» в рамках акції «Зростаємо разом», яка ініційована головою Київської облдержадміністрації Василем Володіним. Марія каже, що екологічні заходи важливі, а ще важливіше – на постійній основі працювати у шкільних лісництвах. Перебуваючи у шкільному лісництві, ми займалися дуже багато чим. Висаджували дерева, підгодовували диких тварин в лісі, приймали участь в різних заходах, один з яких був обласний зліт шкільних лісництв. Пройшовши справжню школу лісівників, я впевнено можу сказати, що свою професію я обрала свідомо, а це чи не найважливіша мотивація для праці та навчання в майбутньому. Юлія Ціканова – керівниця Жуканського шкільного лісництва, яке існує 2,5 роки. Розповіла, що за такий невеликий термін мають важливі досягнення. За сезон ми висаджуємо близько 20 тисяч сіянців сосни, звичайно, які самі вирощуємо. У нас є розсадники, на яких діти працюють, висіваючи насіння, потім ці ж сіянці сосни висаджують в лісі. Сьогоднішня зустріч важлива дуже для дітей, тому що вони приїхали сьогодні показати роботу, свої досягнення, виставки. Вони все ж таки після тривалого періоду карантинних обмежень зустрілися, так, побачили один одного. Ну і екологічна місія в першу чергу. Екологічна акція «Зростаємо разом» стартувала 1 вересня. За місяць по всій Київській області дітлахи висадили майже 25 тисяч дерев. Також на лісівничому івенті не лише підбивали екологічні підсумки за цей період, а й дали можливість зростати новим саджанцям дерев. Чому я вважаю, що це потрібна і правильна річ? По-перше, очевидно, точно в цьому колективі всі ми розуміємо, що дерева – це легені, це повітря, це тим, чим ми дихаємо, і, власне, це екологія. Друге, чому це важливо, з точки зору виховання молодого покоління, діти, які зростатимуть, і дерево буде рости разом з ними, вони матимуть можливість, закінчивши навіть свої школи, поступивши, в тому числі в прекрасний вуз НОБІБ, да, приїжджати до своєї школи і бачити, як це дерево зростає. Тому і акція, власне, називається «Зростаємо разом». Також Василь Володін зазначив, що екологічне сьогодення у наших руках, і саме ми своїми діями впливаємо на майбутнє. Якщо ми хочемо жити в хорошій екології, її потрібно покращувати вже зараз. І при цьому важливо робити це з підростаючим поколінням. Ася Хазова, Ірина Гойнік, новини «Правда тут».